Красуня з мужнім іменем Мазепа народилась під обстрілами. Наші захисники знайшли її з перебитими лапами. Понад тиждень крихітку не могли вивезти з передової, а потім Дніпро, ветлікарня та операція. Мазепа заново вчилась ходити. Лапки були настільки переламані, це було дуже серйозно. А вже вони почали зростатися. І зростатися невірно. З'явився кістковий мозоль. Забрали кошеня і почали лікування. І ось тепер воно у нас бігає, пригає, радіє життю. Мурчить, красуня. Ніжна дівчинка яка. Вона дуже лагідна. Кішечка із промовистим іменем Гармата – одна з тих, кого наші герої врятували в Турецьку. У них усіх були проблеми з почками. Їх коли обстрілювали фосфорними бомбами, у них почались проблеми з почками. Поки ми їх відновлювали, вони дуже довго сиділи на лічебному кормі. От вона теж красавицею стала, теж були дуже сильно всі істощені, худі. Військові встигають рятувати чотирилапих навіть у найгарячіших точках. Мрію, Кшисю та Японію привезли з Бахмуту – худих і майже лисих. Котоняні кажуть, більшість із тих, кого врятували в зонах бойових дій, мають проблеми не лише з фізичним здоров'ям, а й з психологічним. У нас є там ще котики з Херсона, вони жили конкретно під мостом, там, де взриви оці всі були. Їх оттуда евакуювали к нам. Вони були в дуже стресованому стані. Їм навіть робили коли прививку в клініці. Навіть робили їм спеціально усипляли, щоб взяти тільки прививку. Із врятованих на Донецькому напрямку і ця чорно-біла сім'я. Військові одразу привезли їх до притулку. І ми їх обізвали «Березнева партія», тому що вони до нас потрапили в березні. А саме десь плюс-мінус 8 березня. Оце який нам подарунок зробили військові. Вирішили називати їх Ірка, Олешка, Янки та Юлька. Юлька – це Тимошенко, Ірка – Фаріон, Олешка – Ляшко, Янки – це вже як американка. Наразі всі коти у притулку шукають люблячі сім'ї, що подарують їм довгі роки спокійного життя, тихого сну та смачненького корму. Якщо бажаєте укотовити хвостатого, звертайтесь за номером, вказаним на екрані. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».